П'ятьох людей затримано через нічні сутички біля Одеської мерії. Як повідомили в приморському райвідділі одеської поліції, о 3.40 близько 20 осіб у масках напали на наметове містечко противників мера Геннадія Труханова. Під час бійки учасники конфлікту підпалили шини і загородили вхід у мерію залізним парканом. Трьом протестувальникам з наметового містечка знадобилася медична допомога. Лікарі швидкої діагностували в них черепно-мозкові травми, струс мозку та забиття. Утім, від ушпиталення постраждалі відмовилися. Після сутички противники Труханова забарикадували всі входи до міськради. Однак зранку чиновники спільно з муніципальною охороною розблокували двері. Комунальники намагалися зачистити залишки наметового містечка, та його захисники стали чинити опір. Між сторонами кордоном стали поліцейські. Зараз протестувальники відновлюють містечко після нічних подій. Сесію Одеської міськради, заплановано на завтра, перенесли на 18 травня.